Вітаю, це провінційні вісті. 24 лютого – день, який приніс страшне горе в Україну. День, який спантеличив нас, злякав, але не надовго. Більше згуртував. У захоплених ворогом містах наші люди голими руками зупиняли танки та БТРи. Виходили на мітинги, бо покірно мовчати не могли. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воював за нашу країну. Пропоную переглянути, якими були ці 365 днів незламності. Прокидайся, війна почалась. О 5 ранку 24 лютого 2022 російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. На всій території Тернопільської області ввели комендантську годину, яка діяла з 22 години до 6. Ми всі усвідомили, це велика війна. Якщо ви бачите людей в формі, будь ласка, звертайтесь до них за допомогою, коли потрібно, і вони вам допоможуть в будь-який час. На патрулювання вулиць та стратегічної інфраструктури на Тернопільщини вийшли десятки небайдужих людей. Вони разом з поліцією заступали на повноцінне нічне патрулювання. Правоохоронці виставляли блокпости на в'їздах та виїздах з обласного та районних центрів. Зранку до ночі ми плели маскувальні сітки і шили одяг українським бійцям. Навчалися до медичної допомоги і готували смаколики для наших захисників. Тернопільщина відкрила свої серця і оселі та гостинно приймала українців, які втікали від війни. До нас приїжджали з маленьким рюкзаком, а хтось взагалі без нічого. Просто сердечно подякувати вашому місту за такий теплий прийом. Бо ми з Харкова, такі обстріляні будинки, скло повилітало. Ой, не знали, куди бігти, а тут так прийняли. Ми їхали голодні, потяг завантажений, так що ледве йшов. І ми добрались і думаємо, таке маленьке місто, як же вони нас усіх приймуть. І так неймовірно просто тут працюють. Дай Боже вам здоров'я. Тернопільщина стала однією з областей, яка стала надійним тилом для України. За рік війни ми створили сотні різноманітних волонтерських штабів, які до сьогодні допомагають бійцям, постраждалим від обстрілів населеним пунктам та переселенцям. Нам здається, що ми робимо все для того, щоб вони себе комфортно почували. Бутерброди, канапки робимо кожного дня до 600 штук. Ми добре пам'ятаємо 11 червня, коли у Чортків прилетіло 4 ракети і влучили у приватні та багатоквартирні будинки, магазини та військові об'єкти. Все, що було нажито моїми батьками там на протязі якогось певного періоду, на протязі там їхнього життя, воно було все знищено. В тебе таке відчуття, ніби ти просто ходиш по свалці. Ну, по-другому це ніяк не назвати. Ну, ти навіть не знаєш, що брати. Тобі огидно трогати ці речі. Просто, ну, через те, що ти не хочеш про це згадувати. І коли ти захочеш здатися, бо все тріснуло як кришталь, згадай лише одне слово – Азовсталь. Аби привернути увагу до того, що бійці полку Азов, які понад 80 днів героїчно захищали Маріуполь і досі залишилися у полоні окупантів, у липні 22-го їхні близькі та родичі організували всеукраїнську мандрівну фотовиставку. Потрібно, щоб кожен не забував, нагадував владі, бо поки ми про них пам'ятаємо, доти російська сторона не може творити з ними що завгодно. І ось лютий 2023-го 28-річному майору полку Азов Арсену Дмитрику, який вижив після полону, нагороджують почесною відзнакою «Людина року 2022». Перш за все, я б нічого не добився без моїх бійців, які, на жаль, загинули. Одні сидять в полоні, а другі після полону вже в строю і відновлюють боєздатність нашого підрозділу. Я їм вельми вдячний, і вони це добре знають, і знають, що я з ними буду до кінця. Ми разом готувалися, аби наші діти все ж здобували освіту в умовах війни. Хвилювались, утім, даремно. Наймолодші українці зовсім не бояться ворога, навпаки. У мене мрія бути солдатом і захищати свою рідну країну. Останній місяць воєнного року став для нас місяцем незламності і внутрішньої віри у Збройні Сили України. Ми навчилися жити тривалий час без електроенергії, нарешті дозволили собі радіти і співати колядки, бо знаємо, що найтемніша ніч перед світанком, а ми маємо бути сповнені віри.
Це також велика система, це є економіка країни. Тобто до нас прийшов, наприклад, офіціант, зробив манікюр, мій майстер там пішов, зміг купити там продукти, вже людина продавець заробила кошти, пішла собі ще щось купила. І по суті цей ланцюжок, він непреривний, і система працює, і країна працює, податки платяться, і тоді нас точно не зламати. Вже з січня 2023-го сотні місцевих почали записуватися до лав гвардії наступу. Цей проєкт стартував на початку місяця, і всього за кілька днів у Тернополі записалися понад 500 добровольців у різні підрозділи. Енергетики зменшили ліміти відключень електроенергії і світло майже не вимикають, незважаючи на всі намагання росіян залишити нас у темряві. Він віддав своє життя за незалежність України. Віталій Скакун-Збережан, що на Тернопільщині, підірвав генічеський міст разом із собою. Герой України загинув в перший день повномасштабної війни, щоб зупинити колону російських військ. Матір Віталія Скакуна сьогодні нагородили почесною відзнакою Тернопільської обласної військової адміністрації. Пані Орися Качмарик прийшла у нашу студію. Я вам дякую за те, що прийшли. Хочеться згадати про вашого сина у річницю війни, у річницю його загибелі. Шкода, звичайно, що ми в минулому часі про нього будемо говорити, але хочеться згадати все ж таки, який він був, бо ви розповідали, що він був дуже правильний. І хочеться, щоб ви все ж таки от такі позитивні сторони його згадали. Слава Україні! Героям слава! Ну, знаєте, сьогодні такий день, коли відчуваєш великий біль за те, що син сьогодні не зі мною, біль за те, що на сьогоднішній день робиться на нашій землі. На сьогоднішній день вмирає багато людей, невинних дітей. І в кінцевому результаті думаєш, коли це все закінчиться нарешті, тому що воно ж має закінчитися. Віталій, я коли згадую про Віталія, особливо сьогодні я хочу про нього згадати. Він був дуже сонячна, дуже радісна, життєрадісний був. Така людина позитивна. От, всі про нього згадують з позитивом. Він був дуже толерантним, правильним. Він такий хотів бачити все правильно навкруги себе. Він от мав цю боротьбу за справедливість, можливо. Отак, бо він пішов в АТО, і ви навіть не знали, так? Так. Він змалечку був, от в нього мало бути все справедливо. От чому так, а саме так? В АТО так, він був в АТО. Я про це дізналася, коли він вже після закінчення, коли він прийшов до мене і показав мені свою медаль. Я подивилася. Присіли, кажу, що це таке? Він каже, я був в АТО. Кажу, як? Я нічого не знала. Виявляється, вони з дочкою моєю Наталею. Все це як партизани. Між собою вони... Щоб берегти вас. Так, щоб мене оберегти, щоб я не переживала. Так, ось такий він був. Але це для було, чи було для вас це несподіванкою, якщо ви говорили з ним часто по телефону, я знаю. Як йому вдавалося це приховати від приховати? Вас? От я теж, власне, от я зараз думаю, ну як так? Він мені завжди каже, сину, ти де? На полігоні. Ну, на полігоні, та й на полігоні, що 6 місяців забагато, 7 місяців, але я ж не військова людина, я не знаю, що там відбувається насправді. От, і так, майже 7 місяців чи 7. Коли мало початися повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Що він говорив, де він був, які його були прогнози, так як він вже був військовим на той період? Ми на цю тему майже ніколи не спілкувалися, тому що він розумів, що можна сказати мамі, а що потрібно промовчати. В той самий день перед 24-м, 23-го ввечері я телефонувала. Бо кожного дня, напевно, кожна мама думає, що робить дитина, де він є, і ще знаючи, що він не вдома. Я зателефонувала, це було десь ввечері, 9:30, і він відпочивав після наряду, і кажу, сину, дивися, щось недобре коїться навкруги,
щось не знаємо, що робити. Він мовчить. Але я хотіла розрадити його, каже, та не переживай. За кордоном нам допоможуть. Обійдеться, може, все. А він мені відповідає, каже, мама, нам ніхто не допоможе. Ми маємо відбиватися самим. На той час, дійсно, як це все сталося, це наші хлопці, які були там, вони просто полягли, щоб ворог не просунувся. Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про те, що щось трапилося, що розпочалася війна, що з Віталієм щось не так, чи ви побачили з новин, чи, можливо, вам хтось телефонував? Так, останній раз, коли я чула голос сина, це було 23-го вечора, як я розказувала. 24-го о 5-й ранку подзвонила моя мама і каже, Орися, війна. Ну, звичайно, я зразу кинулася шукати його, бо я знала, де він. Я дзвонила, він не відповідав. Я писала смс, бачу, не дійшли. Потім, ну, звичайно, переживання, шукаєш якісь, ми тоді в той день всі не знали, що коїться. Не могли повірити, що це коїться в нашій країні. От, і я дивилась на ці смски і думаю, ну, прочитаєш, видно, чи прочитав, не прочитав. Я пішла на роботу. Прийшла з роботи, це було о 5-й вечора. Думаю, такі події, піду в церкву, помолюся, поставлю свічку за здоров'я. Я ж не знала, що його вже нема. Я пішла до церкви, і перед виходом з церкви, коли виходила до дверей, дивлюся, на поруччя прилетів голуб. Я так подивилась на того голуба і подумала, боже, щось таке. Але потім подумала, може, добра звістка про сина, бо шукаю його. Я пішла до церкви, помолилася, прийшла. Знову ж таки, в інтернеті постійно, цілий вечір практично я дивилася, шукала, не було нічого. Потім десь над ранком подзвонила моя дочка, ні, ще не так було. Я пішла на роботу, подзвонила моя дочка і каже, нашого Віталіка більше немає. Немає, бо його побачили по телебаченні, він загинув. Так я дізналася. Чи знали ви відразу, що це його було рішення, так підірватися разом з мостом і тим самим зупинити противника? Ні, в той момент я ж нічого не знала. Mm. Що він думав, які в нього думки були. А от коли вже почали подробиці, так, випливати, чи зрозуміли ви відразу вчинок свого сина? Я дуже багато думала, аналізувала. Ну, він зробив, мабуть, так, як вважав за потрібне. Це був його вибір, і я мала змогу зв'язатися з його товаришем, який був на ту мить з ним. Він мені сказав, що в той момент вони просто мовчки присіли. Ну, коли вже це все відбулося, каже, перед тим, як мало відбутися, що ми мовчки присіли, і Віталій щось подумав, підірвався і побіг. А коли біг, повернувся і усміхнувся. А через деякий час стався вибух. Ось так. Скажіть, будь ласка, от зрозуміло, не повернутися, на це найобідніше, і ніякі нагороди, ордена, нічого не замінить. Але все ж таки, які висновки ви, як змінилось ваше життя от, після війни, після втрати сина? Чи зробили ви якісь такі основні, можливо, для себе уроки життєві? Такі, так, якісь пріоритети змінилися? Життя, мабуть, не тільки я переоцінила життя. Змінились цінності життя. Люди зрозуміли, і в тому числі я, що найцінніше – це життя, здоров'я. Це найцінніше спокій в сім'ї. Власне, скільки часу ви перебували за кордоном? Ви вже тепер плануєте повертатися сюди, ближче до сім'ї, так? Ну, так, я планую повернутися. Я вже повернулася, тому що тут моя земля, мій син, моя мама, моя сім'я. Так що я маю бути тут.
І особливо зараз, в цей момент. Я вам дякую за розмову і дякую за те, що виховали такого сина. Вічна йому пам'ять і слава. І дякую, що прийшли сьогодні до нас. У наших гостях була сьогодні Орися Качмарик, матір загиблого героя Віталія Скакуна. Усім українцям було, що переосмислити за цей рік. Хтось мав змиритися із тим, що у самому пеклі бойових дій перебувають їхні рідні. Комусь довелося залишити позаду пів свого життя і з одним наплічником їхати у безпечні міста. А ще хтось, попри страх, ішов допомагати іншим. Життя у воєнних реаліях змінило нас усіх. Що про ці зміни кажуть тернополяни і пересічні гості міста, розпитував Назарій Голуб. Через війну у нас з'явилося багато нових складних викликів. Незважаючи на всю ситуацію, українці не опустили руки, а об'єднавшись, взяли до рук зброю та стали на захист рідної країни. А хтось почав плести сітки та виготовляти окопні свічки. Але крім усіх цих викликів, ми вчились жити повноцінно у воєнних реаліях і змінювали пріоритети. Про те, як повпливала на людей війна, зараз запитаємось у перехожих Тернополя. Я дуже позитивний, що думаю, що час змінює нас і не в гіршу, а в ліпшу сторону, правда? Людина, які пріоритети є. Думати про нашу державу, про нас самих, думати про дітей, про майбутнє наше. Живемо одним днем. І дякуємо Богу, що ми його прожили. І дякуємо ЗСУ, що ми ще дійсно тут на заході України можемо щось жити, ще нормально функціонувати, як кажуть, вставати, спати. Ну, в першу чергу, це побільше часу проводити зі своєю сім'єю, не відкладати щось на потім, а робити це зараз, тому що завтра може не бути. Всіх помінялися, всі хочуть жити, просто жити. Можна вже навіть не дуже щасливо. Щоб закінчилася війна, бо в нас дуже тяжка втрата. У нас загинув син на війні. Він був піротехнік, рятував все життя інших людей, себе не врятував. Я почав жити сьогоднішнім днем. Перестав все відкладувати на потім. І якщо щось хочу зробити, то я це роблю прямо тут і зараз. Мої пріоритети, звісно, змінились за час війни. Я гадаю, як і всіх людей, акцент більше став на сімейні якісь обов'язки, на те, щоб більш цінувати якісь такі приємні моменти, бути вдома побільше, цінувати якось навіть свій народ, свою країну. З результату опитування можна сказати, що люди почали більше проводити часу з родиною та цінувати кожну мить свого життя. Найбільше від повномасштабної війни все ж страждали східні області, і, власне, яка зараз ситуація у Луганському напрямку, ми поговоримо із головою Луганської обласної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Отже, я не буду вас довго затримувати. Перше, що хотіли запитатися, 24 лютого всі прогнозували повторний наступ Росії. Яка зараз ситуація на Луганщині? Ну, в нас вже не перший тиждень достатньо напружена ситуація, тому що накопичилась величезна кількість і техніки, і особового складу на тимчасово окупованій території Луганської області. І намагається ворог робити такі постійні, ну, це не зовсім ще повномасштабний наступ, але це його частина. Вони зондують певні напрямки для того, щоб десь визначити, напевно, слабкі місця, а далі вже розвивати там успіх, якщо він буде в цілому. Але на сьогоднішній день успіху в них немає. Білогорівка, цей напрямок з боку Донецької області, там все стабільно, там Національна гвардія тримає міцну оборону, навіть іноді покращує наші позиції. Те, що стосується Кремінського напрямку, так само нас гвардійці повідбивали всі намагання просунутися з боку ворога, нищать техніку їм. Вчора, до прикладу, відбили атаку, в яку пішли три роти кадрових військових російських. Ну, всі наші на місцях, одної роти не дорахували, ті не дорахуються вже вороги, тому що майже 70 росіян залишились там 200-ми. Тільки 300-ми, я навіть поки що не знаю такої інформації. І Сватівський напрямок, це з боку Харківської області, бо там так само намагались пройти величезною там кількістю техніки,
особового складу, але 92-га бригада дала так само їм відсіч, і вони поїхали, звідти приїхали, відтягуючи там своїх загиблих та поранених. Ну, це дуже приємно чути. Хотіла ще згадати так події рік тому, що повномасштабне вторгнення в 2022 році так застерігали про це. Але чи було це несподіванкою для людей, які вже звикли жити під обстрілами з 2014 року? Як ви тоді дізналися взагалі про повномасштабний наступ? Ну, я особисто дізнався про те, що все розпочалось від наших прикордонників. Ми, в принципі, в нас вже була достатньо напружена ситуація, тому що за тиждень до 24-го в нас почались масовані обстріли. Ми бачили, що підтягують техніку до кордонів Росії з Україною. Ми бачили, що підтягують техніку по лінії розмежування з боку окупованої частини Луганської області. Але, чесно кажучи, ну так, що от таке повномасштабне вторгнення, просто от по великому рахунку відверта вже війна Росії проти України, ну, напевно, усвідомлення не було. Тому зранку, коли розпочалось саме наступ ворога, то ми, ну, десь морально були готові, звісно. Але коли вже дізнавалися інформацію про те, наскільки це масовано по всій Україні, то воно дійсно трохи, ну, здивувало, напевно. Зараз ЗМІ поширюють інформацію про те, що у Росії не вистачає боєприпасів. Як ви гадаєте, чи може це якось вплинути позитивно на ситуацію на фронті? Я не думаю, що ця інформація насправді відповідає дійсності. Таким самим успіхом можна казати, що в них закінчуються танки, хоча ми бачили просто неймовірну кількість тисячі одиниць техніки, яка стоїть у них на складах. Так, дякуючи Шойгу, ця техніка розукомплектована, ніхто її не обслуговував, десь продані якісь частини, іноді навіть двигунів немає, але це все одно довести її до ладу, це одно швидше, ніж зробити новий танк. Тому величезних перебоїв я не думаю, що вони будуть. Скоріш за все, може бути просто проблема з логістикою, тому що наші артилерісти зараз мають можливість глибоко у тилу ворога нищити склади з боєкомплектами. Ну і в нас навіть на Луганщині, після того, як декілька тиждень поспіль відбувалось там на складах і на казармах наша українська бавовна, то їм довелося вже не робити склади величезні, а підвозити боєкомплекти фурами. Фурами ближче до фронту, там перенавантажувати в якісь військові вантажівки і вже військовими автомобілями вести безпосередньо до розрахунків артилерійських. Це все уповільнює просто швидкість, ну, реально підвозу там боєкомплекту, і відповідно, ну, трохи менше вони використовують. Але сказати, що на сьогоднішній день наразі є якийсь там голод величезний, ні, я б такого не казав. А якщо підсумувати, який був найскладніший період за цей рік, чи, можливо, він ще і не наставав, такий переломний період в цій війні? Для Луганської області це перші 4,5 місяці, коли в нас не було достатньої кількості зброї, коли не було іноземної зброї, коли не було боєкомплектів, коли іноді реально навіть не було чим зупиняти танки, коли обстрілювали нас, ну, просто на добу тисячі прильотів було, я зараз не перебільшую. В нас нацгвардійці рахували на одну позицію до них. Бувало таке, що прилітало під 200 прильотів на одну позицію, а їх же багато було. Тому це був найважчий період, тому що треба було і допомагати військовим, і вивозити людей, евакуйовувати, і завозити гуманітарку. І враховуючи те, що вся територія Луганщини обстрілювалась, не було безпечного міста, то, напевно, все ж таки це найважчий період. Наступним найважчим періодом, знаєте, буде все ж таки наступний день після нашої перемоги, коли ми зрозуміємо, якою ціною нам ця перемога далася.
Оце буде найважче. А зараз можу сказати так. Так, вони накопичують десь там ракети для обстрілів цієї території України. Так, вони накопичують танки, накопичують особовий склад. Але чим вони можуть нас вже здивувати? Ми вистояли на початку 24 лютого 2022 року, коли в нас нічого майже не було, крім волі, духу наших захисників. Я їх обособлюю, тому що це і прикордонники, і Збройні сили України, і Національна гвардія, і СБУ, і територіальні, ну, ТРО, і наші ДСНП, поліція, патрульна поліція, всі. От всім дякую величезне. І якщо ми тоді вистояли, зараз вже нічого їм не допомогло. Нас вже нічого не злякає. Так. Я вам дякую дуже за розмову, дякую за приділений час. Бажаю успіху в тих напрямках. Дякую вам за розмову, до побачення. Дякую вам. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воював за свою країну як волонтер, водій, кухар чи журналіст. Інформувати – це головне завдання кореспондентів, а особливо у час війни. З перших днів повномасштабного російського вторгнення і до сьогодні журналісти продовжують цілодобово працювати, аби донести до українців актуальні і перевірені новини. У час, коли ворожі фейки розповсюджуються з шаленою швидкістю, журналісти наполегливо борються з наративами ворога. Про досвід роботи телеканалів із Тернополя та Нового Чернігова – далі. Телеканал ТВ4 продовжує працювати у тилу, попри повітряні тривоги та вимкнення електроенергії. А наші сміливі колеги-журналісти у найгарячіших точках держави працюють попри артилерійські та ракетні обстріли. Усі ми працюємо задля того, аби українці отримували першими перевірену інформацію. Наші колеги з телеканалу «Новий Чернігів» працюють щодня. Працюють на інтуїції та поміж бомб, ризикуючи своїм життям і рятуючи інші. А головне задля того, аби інформацію формувати, аби світ бачив, що Росія робить з мирним населенням Чернігова. 23 лютого – звичайний робочий день. В ефірі телеканалу «Новий Чернігів» планові програми. Традиційне розважальне ток-шоу «Вечір». Згадували події Революції Гідності і участь в них чернігівців. Пішли з роботи після 21 години. А рано вранці, ледь прокинувшись, почули звуки вибухів біля самого Чернігова. В голові лунало єдине – почалася широка війна. Першу розгубленість подолала швидко, хоча реальне усвідомлення війни воно прийшло значно пізніше. О 9 ранку практично весь колектив, як і зазвичай, зібрався на роботі. Планувала, що знімати, як наповнити ефір. Але сирена не вщухає, і вже було зрозуміло, в приміщенні телеканалу залишатися дуже небезпечно. Я точно знала, що ми не зупинимося, будемо знімати те, що зможемо. Це питання навіть не обговорювалось. Ми, як і завжди, діяли. Отже, Новий Чернігів працював щодня. У звичний для глядача час виходили оперативні новини. Фізично ми не були присутні на телеканалі. Дистанційно стежили за роботою ефіру. Так само з укриття виїздили на зйомки, а потім монтували і паралельно вели наші сторінки у соцмережах. Тривалий час працювали на інтуїції, досвіду роботи в умовах військових дій. У нас не було, як не було тривалий час, і засобів захисту – бронежилета чи каски. Всього навчилися в процесі. Військові нам підказували, а ми прислухалися. Ми реально знімали під обстрілами. Красноярцев тільки скинув бомбу на житловий квартал, все палає, десятки вбитих. Це потрібно було знімати, аби світ бачив, що Росія робить з мирним населенням Чернігова. Наша робота набула зовсім іншого сенсу. Ми врятували життя людині. Рано вранці, в перерві між обстрілами, приїхали на школу, яку знищили рашисти. Там під завалами були десятки людей. Андрій Кузьманок почув голос під завалів. Там був чоловік. Він вижив. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Команда Нового Чернігова витримала випробування війною з честю. Ми вкотре переконалися в своїх можливостях. Вони безмежні. Вчергове пересвідчилися. Ми потрібні нашим глядачам. У блокаді люди казали, можемо витримати нестачу води і харчів. Без інформації морально дуже важко.
Сьогодні ми підсилили команду новими співробітниками. Переосмислюємо програмну концепцію. Глядач же інший. Йому потрібен зовсім інший контент. Оновлюємо оформлення ефіру. Активно працюємо над залученням грантових коштів. Розуміємо, війна не скінчилася. Перед нами стоїть багато викликів. І потрібно використовувати кожну можливість для того, щоб бути сильнішими. Тернопільщина – надійний тил у російсько-українській війні. З якими викликами нам довелося зіткнутися, поговоримо із головою Тернопільської обласної військової адміністрації Володимиром Трушем. Вітаю вас. Так, доброго дня. От, власне, хотілося б поговорити про те, що от розпочалася повномасштабна війна 24 лютого 2022 року. І, власне, які перші виклики були в нашому краї? Ну, знаєте, насправді перші виклики були для всіх, адже 5 ранку перша нарада, як я вже розказував в попередніх ефірах, ми спілкувалися, тобто це вже для кого не є великою таємницею. Напевно, найсерйозніший виклик – це було побороти паніку. Паніку в людей, паніку військових, загалом паніку. Взагалі це була така річ, яку потрібно було зразу припинити. І ми зібралися в 5 ранку на першу нараду. Якщо це можна назвати нарадою, це був такий мозговий штурм, де, відповідно, ми зробили всі ті речі, які потрібно були. Ну, а далі пріоритети наростали. Ну, перш за все, це була паніка. Ми бачили, як люди спішили, як виїжджали за кордон, які черги були величезні, і коли в заправках пальне пропадало. Тобто це були результати, я вважаю, паніки. Тому що в подальшому все, в заправках появилось пальне. Уряд і Офіс Президента справилися з цими задачами, появилося топливо, появилося. Чому? Тому що ми розуміємо, що з Білорусі брали, а перші дні загалом ми не готові, навіть на транспортна система наша до пропуску такої кількості людей. Це було перше завдання, основне паніка. Друге завдання, звичайно, це було, напевне, на рівні з першим. Ну, не всі важливі були. Давайте звичайно. Так. Там не було таке, ну, пріоритеті перше, друге, але це було військові, це захист кожної громади в нашому варіанті. Ми не знали, чи підуть москалі на Тернопіль, чи не підуть. Танки в Житомирі вже були, ми розуміли, що це ситуація. Тобто, ці речі, та, про які, на жаль, я сьогодні не можу говорити, бо тому що не закриті, ну, багато речей насправді робилося. Перший тиждень це була якраз така нон-стоп робота, і спали приблизно там 1,5-2 години на добу, якщо навіть і спали, а решта це було прийняття рішень, це швидка організація і координація дій. От, напевне, саме таке важливе, саме що було, це було скоординувати всі дії між всіма відомствами. Це і силовий блок, і військовий блок, це і медицина, це і цивільні. Тобто, це була координація, в першу чергу, це неможливо. От, власне, як вдавалося це комунікувати, коли треба було тут військових організувати і, зрештою, переселенців приймати в своєму краї, а ще, крім того, відправляти гуманітарну допомогу в інші області? Ну, гуманітарна допомога в іншій області, це було згодом. Якщо ми говоримо про перші дні війни, то це було без гуманітарної допомоги. Ми розуміли, що це безпекова функція. Далі, так, далі вже прийшло гуманітарна допомога, продуктові набори, це і зустріч поранених наших хлопців з фронту, там окрема історія. Ну, давайте я розкажу, як насправді відбувалися тоді наради, наприклад, це десь приблизно вже за 2 тижні після початку повномасштабного вторгнення, березень місяць. Нарада складалася з 2 частин. Перша частина – це силовий блок військові, де була закрита нарада повністю для всіх, і друга частина розширена, це були вже допускалися туди цивільні, допускалися департаментом соцзахисту, медицини, департамент освіти, в тому числі збирав участь, тому що багато переселенців жило в школах. І це була друга частина наради, але знову ж таки тут брали участь і військові, і силовики, тому що безпекова функція була включена. В подальшому йшли продуктові набори, це 400 тисяч на Харківщину, це йшло відправка гуманітарної допомоги на Миколаївщину, це й на Луганщину. Ми, до речі, на Луганщину відправили надзвичайно багато транспортних засобів, тому що там йшла активна бойова фаза в той час. Транспортні засоби, шкільні автобуси. Ну, думайте, стільки 43 автобуси з області виїхало, за межі шкільних автобусів виїхало для того, щоб перевозити наших військових. І з тої сторони забирати наших людей, які вони автоматично служили ці автобуси, як евакуаційні автобуси. Ну, робота була дійсно надзвичайно титанічна, і я не можу сказати, сьогодні ми говоримо про рік війни 24 лютого 2022 року і зараз 24 лютого 2023 року. Насправді це один день. Ця робота як почалася в 4-й ночі, так вона до сьогодні триває. Можливо, десь з більшими темпами, з меншими. І що насторожує, ми, напевне, звикаємо до цих умов, і це погано.
і ми чекаємо перемоги, але насправді ми вже перемогли. Кожен в своїй голові, ми вже розуміємо, що ми вже переможці. Це лишилось буквально останній ривок зробити, дотиснути москаля. Тобто ви вважаєте, що вже такий кульмінаційний період ми вже пройшли? Ну, давайте так. Кульмінацію ми точно не пройшли, тому що ми зараз чекаємо, що буде найближчі 2 місяці. Тобто це і заяви голови Головного управління розвідки України Буданова, це і Офіс Президента, і Президент каже теж відповідно, що зараз буде вирішальні бої будуть, і ми точно вже зараз виходимо на кращі позиції, і ми готові до цього. Але, напевне, це не кульмінація, це більше йде як така, вступ ми прийшли. Так? Далі, якщо брати по літературному, тобто ми наближаємось десь до кульмінації. І я дуже хочу, щоб швидко наступила розв'язка. Це буде саме ідеальний варіант. От ви сказали, що ми вже звикли до війни, і це погано. Як ви вважаєте, а в який спосіб це має відбуватися так, щоб це було добре? Так, щоб було добре, ми не повинні нехтувати, перш за все, своїми безпековими функціями. Зараз, ну, на жаль, є багато випадків, коли звучить сигнал повітряної тривоги, люди не покидають приміщень, займаються в офісі своєю роботою, магазини відчинені. Це неправильно. Адже ми маємо, що ми забуваємо про таку сторону, як Білорусія, де приліт ракети може бути, ну, зокрема, до Тернопільської області, там 10-15 хвилин, і від повітряної сигналу повітряної тривоги. А то, якщо і буде стріляти іншими видами ракет, то вони ще швидше може бути. Ми розуміємо це, і я про це завжди намагаюся донести до людей. Друге питання, у нас вже зараз починають включитися політичні процеси. Тобто вже вилізають політичні партії, починають розказувати, що не так зроблено, де не так зроблено. О, хлопці, це ворожнеча всередині. Каже, хлопці, стоп, це не про те зараз. Нам треба закінчити війну, після того будете робити розбор польотів. Хто що правий і де чому не зробили. Зараз цими діями вони шкодять нам, Україні, тому що вони підігрівають, ну, ворог хоче деструктиву в нашій, насправді, не тільки в області, зокрема, в Україні. І починаються ці всі сюжетики, проплачені, ще якісь. На перший погляд воно виглядає нормально, здорова ситуація, люди мають право висловлюватися. Але ми ж забуваємо про те, що, знаєте, каже, в єдності сила народу. От нам треба перемогти, а тоді, після того, давайте розбирати ці польоти. От це до того, що ми звикли. На початку війни, задайте, не було жодних таких представників, цих диванних експертів, вони всі десь поділися були. Всі як родина була. Так, всі десь не було, їх десь хтось виїхав за кордон, хтось боявся взагалі микнути там телефон, виступати. А зараз, ну, диванні експерти, героїзм диванний, особливо фейсбучні генерали, вони всі повилазили, вони все знають. Давайте не будемо підігрівати зсередини це, ми дамо можливість нашим Збройним силам України зробити свою роботу, відстояти Україну, вигнати ворога, а після того, окей. То наше головне завдання зараз. Та, добре, об'єднатися. В тилу яке? Об'єднатися. А в тилу, ну, давайте простіше. В тилу, насправді, дуже багато завдань. Я не можу сказати, що вони менш важливіші, ніж тих, що на передовій, тому що там, де проходять активні бойові дії, адже ми забезпечуємо, ми намагаємося допомогти нашим Збройним силам. В першу чергу, це і гуманітарні грузи. Друге, ми приймаємо внутрішньопереміщених осіб. Це люди, які не мають можливості зараз проживати в тих територіях, де ведуться активні бойові дії. Це одне з завдань. Наступне завдання. Ми тримаємо хоча б якось на плаву тилові області економіку України. Тому що ми розуміємо, Луганська, Донецька область зараз це важко, це неможливо. Так? Харківська відновлюється, Херсонська відновлюється. Тому оце таке. Насправді в тилу нам надзвичайно багато таких завдань є. І, ну, і ми повинні завжди бути готовими, що в нас є сусід Білорус, який теж може піти. Тобто ми, якби на сьогоднішній день ми не знаходимося в активній стадії бойових дій, але ми завжди до них повинні бути готові. І це і формування, і батальйонів резервних. Зараз ми долучаємося до формування бригади «Лють» і бригади інших, які йдуть Нацгвардії, Нацполіції, прикордонної служби. Тому, насправді, в тилу дуже багато роботи, і якщо хтось думає, що зараз спокійний час, ні, ви помиляєтеся глибоко, тому що як завдань, скажімо, порівняно з 20... Давайте так, порівняно з першим тижнем минулого року, лютого, так, від початку війни, завдань не зменшилося. Вони дещо змінилися, але їх є набагато більше задач. Тоді ми просто робили це
швидко те, що потрібно було в першу чергу, а зараз вже йде системна робота для того, щоб ми змогли перемогти. Зараз вже на все напрямок. І на збереження бізнесу, економіки, все, що... Це релоковані підприємства про бізнес, це внутрішньопереміщені особи, це відкриття реабілітаційних центрів, це допомога нашим Збройним силам, це лікування хлопців, які 300, тобто поранені, приїжджають. Сьогодні буквально знову ж таки приїхав поїзд, де... Звичайно, багато лежачих було, і робота насправді велика. Якщо брати так, це навіть не обговорюється. Якщо підсумувати, то наше єдине зараз завдання – це зберігати своє життя рідних і берегти оцей мир всередині. Знаєте, напевне, я по-іншому би сказав. Наше єдине завдання зараз – бути єдиними, як і було на початку війни, раз. А думати про перемогу і робити все для перемоги – це два. І третє питання – не мішати нашим Збройним силам зробити ту роботу, яку вони повинні робити. А то в нас з'являється дуже багато експертів, які знають, як керувати, але тільки, правда, на жаль, в сторінках Фейсбуку і Інстаграму. Ще й спеціальні боти для цього навчені. Звичайно. Тобто наше завдання – бути єдиними. Оце єдине завдання. І допомогти Збройним силам. Якщо ми говоримо про Тернопільщину, яке основне завдання – це бути гідним помічником для Збройних сил, а також для всієї України. Адже ми розуміємо, що дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість зараз з вами спілкуватися і проводити ці аналогії. Я вам дякую за розмову, дякую глядачам за те, що дивилися. Гостем студії провінційних вістей був Володимир Труш, голова Тернопільської обласної військової адміністрації. Як ми вже згадували, війна завдала величезних збитків і українському бізнесу. Попри всі труднощі, виробники змогли продемонструвати надзвичайну стійкість, а деякі навіть знайшли можливості для зростання та стали підтримкою для нашої армії. Станом на січень 2023 року майже 90% підприємств допомагають пришвидшити перемогу України. Більше про роботу бізнесу розповість моя колега Тетяна Скиба. Війна стала неабияким викликом для бізнесу, адже чимало компаній були змушені поставити свою діяльність на паузу. Комусь же довелося переїхати у безпечніший регіон, змінити формат роботи, шукати працівників чи працювати під час вимкнення світла. Не дивлячись на всі труднощі, на Тернопільщині за минулий рік з'явилося більше 5000 суб'єктів господарювання. Таким чином, робочі місця отримали близько 7000 людей. Багато переселенців спробували стати підприємцями та знайти свою справу на новому місці. Хтось із них вперше, а хтось ще раз відродити свій бізнес. Журналістка Ганна Чуприна із Запоріжжя поділилася із нами однією з таких історій. Пані Ангеліна, переселенка з Маріуполя, яка евакуювалася звідти ще в березні місяці, змогла у Запоріжжі відродити свій невеликий бізнес – з виробництва суші, яке називається «Алло, лосось». Пані Ангеліна наскала руки і разом із своїм шеф-поваром знову відродили виробництво. Зараз воно працює, набирає обертів. Під час війни бізнес старається допомагати українській економіці, а ще миттєво реагувати на потреби країни, яка чинить опір окупантам. Пропонувати фронту взуття для військових, бронежилети, каски, електробайки. Таким чином наші підприємці стараються знаходити нестандартні рішення, аби зі своєї сторони наблизити День перемоги та відновити мирне життя. Війна – це не лише ракети та кулі, а й інформаційна зброя, у яку ворог лише за офіційними даними щорічно вкладає кілька десятків мільярдів рублів. Російські пропагандисти щодня вигадували і вигадують нові фейки – бойові комарі та гуси, продаж електроенергії за кордон і втеча Зеленського, що лише не вигадували у Росії. Наталія Дягель зробила підбірку із найабсурднішими фейками російської пропаганди. Дивимось. Росія, розпочавши збройну агресію проти України у 2014 році, робила ставку на дезінформацію. Російська пропагандистська машина буквально перетворилася на конвеєр зі створення фейків. Її візитівкою, не рахуючи візитки Яроша, стала історія про розіп'ятого хлопчика. А вже напередодні та під час повномасштабного вторгнення фейкороби працювали ще затятіше, продукуючи брехню різного рівня абсурдності. Деякі вигадки одразу спростовували перші особи України. Прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність.
Втеча Зеленського та заява про капітуляцію – це не один, а ціла серія фейків, спрямованих на деморалізацію українців. У березні українців спробували налякати хакерським зламом деяких українських ЗМІ, невдало зробленим діпфейк-відео з оголошенням капітуляції тощо. Цю брехню президент спростував особисто. До найабсурдніших фейків росіян також можна віднести інформацію про біолабораторії в Україні, що випускають бойових птахів і комарів. Та якщо з бойових птахів та комарів ми можемо посміятися, то з наступної вигадки – ні. Після звільнення окупованої частини Київщини світу відкрилася правда про звірства загарбників проти цивільного населення. Російські пропагандисти відреагували стандартно – вкиданням великої кількості версій, щоб посіяти сумніви та підштовхнути до думки, що все не так однозначно. Фейкороби цинічно розповідали про акторів, що грають загиблих, про те, що мешканців міста вбили чи то українські, чи то британські спецслужби. Та приховати злочини своєї армії Російській Федерації не вдалося. І вже згодом цивілізований світ відреагував посиленням військової допомоги Україні новими санкціями та визнання Росії державою-терористом. А вже згодом Росія стала і енергетичним терористом, бо розпочала точкові удари по енергосистемі України. Вони хотіли залишити українців без світла, але насправді ми бачимо, хто є хто. Разом із цими подіями з'явилися нові фейки, нібито уряд продає електроенергію за кордон, поки українці сидять без світла. Також під час усіх 9 років війни росіяни прицільно б'ють по будинках цивільних, маскуючи це під удари по воєнних об'єктах. Це архівні кадри з Чорткова, що на Тернопільщині. Це буквально була доля секунди, коли я встиг забрати свою дівчину. Ми забігли в гардероб, я чую перший удар, після того одразу прийшов другий. У нас повилітали всі шибки. Ще один абсурдний фейк звучить так. Польща планує захопити західні регіони України. Заяви про штучні з території України та плани її західних сусідів повернути втрачене – давній наратив російської пропаганди, який під час повномасштабної війни пролунав ще гучніше. Мета таких вкидів очевидна – відбілити Росію, зобразивши європейські країни потенційними агресорами. Брехня є одним із улюблених видів зброї Кремля. Російська пропаганда намагається залякувати, заплутувати та сіяти недовіру. Але повіривши у власну брехню, путінський режим серйозно прорахувався, бо потужну військову та пропагандистську машину Кремля можна і треба перемагати. Україна вже неодноразово це довела і ще доведе у майбутньому. Добрий день, everybody! Скажи слово «паляниця». Гумор – це те, що допомагає українцям триматися у складні часи. І війна не зламала народне почуття гумору. Навпаки, наші жарти деморалізують ворога і гуртують українців довкола спільної проблеми. Деякі вислови та жарти були не просто влучними, вони ставали символами незламності українців. Згадайте лише те, у якому напрямку українські захисники відправляли російський корабель. А як після першої бавовни в Криму деякі росіяни не хотіли їхати з Криму, адже тут так душевно і по-домашньому. Як пенсіонери збивали ворожі дрони банками з огірками, а роми крали танки окупантів. А коли цей день настав, ми збирали гроші на народні байрактари, щоб донести. Наша русофобія все ще недостатня. Наша Яна Шайнюк зібрала меми, які найбільше запам'яталися українцям під час війни і допомагали усій країні триматися, об'єднуватися і перемагати ворога. Таку сміливу відповідь українські прикордонники з острова Зміїний дали російському крейсеру «Москва» у перший день повномасштабного російського вторгнення в Україну, рівно рік тому, 24 лютого 2022 року. І з того часу ця фраза стала символом української незламності. Миттєво слова розлетілися соцмережами та розпочали цілу епоху мемної воєнної культури. А далі українців було не зупинити. Українські мемороби почали реагувати на актуальні події картинками і влучними висловами. Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровиться. Скажи слово «паляниця». Доброго вечора, ми з України. 20 до 1, серіал Netflix або як славнозвісна Чорнобаївка на Херсонщині стала справжнім пеклом для окупантів. Чорнобаївка потрапила в інтернет-простір 27 лютого 2022 року, після того, як українські військові розгромили ворожий десант.
який планували висадити на місцевому аеродромі. Згодом Збройні сили України неодноразово завдавали втрат росіянам на цьому місці, а мережа вибухнула жартами про так званий феномен Чорнобаївки. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападение. І якщо б за 6 часов до операції не був нанесений превентивний удар. Ці слова самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка на переговорах з Путіним, начебто про плани України щодо нападу на територію Білорусі. І реакції українців на цю подію не довелося чекати. Добрий день, everybody. Або як Борис Джонсонюк українцем став. Мем про екс-міністра Великобританії Бориса Джонсона виник у соціальних мережах у результаті широкої кампанії підтримки України. Користувачі жартівливо назвали британського лідера Борисом Джонсонюком, посилаючись на його назву профілю у соціальних мережах – Борис Джонсонюк, у якій UK означає Велика Британія – United Kingdom. Тобто перетворили оригінальне прізвище на український лад. Також склали меми і про голівудську зірку та посолку доброї волі ООН Анджеліну Джолі щодо її візиту до Львова. Акторка зайшла у кав'ярню, де у той час за одним із столиків слухав музику і гортав стрічку соцмереж школяр Юлік, навіть не помітивши зірку. І саме такі фото облетіли соцмережі буквально протягом кількох годин. Мемна культура почала набирати обертів. Пригадуєте жарти про те, як роми крали танки окупантів? Як пенсіонери збивали ворожі дрони банками з огірками? Нову хвилю мемів породила і бавовна на Кримському мості. Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться. Взагалі не хочу уїжджати з Криму і залишити. Як тут класно. Привикла, да? Я привикла. Тут як в своєму домі жили. Настільки все душевно. По-домашньому. Від початку повномасштабного російського вторгнення українці пережили сотні повітряних тривог і почали частіше іронізувати на цю тему. А коли росіяни хотіли залишити українців без світла, ми точно визначились. Нас не злякає темрява. Найтемніші часи для нас не без світла, а без волі. І українці творили меми про генератори. Варто згадати і про меми з Віктором Медведчуком, якого арештували у квітні, а у вересні обміняли на захисників Азовсталі. Меми за участі кума Путіна стали одними із найпопулярніших за період війни. Жартували українці і про зброю. На початку війни було більше жартів про джавеліни, потім про байрактари, а згодом про хаймерси, які тісно пов'язані з мемами про бавовну. А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою – «Хватить куріть». Где попало? Куріть і там, где ще не попало. І поки у росіян і все, так однозначно. В українців цей день настав. Ми купуємо байрактари. Ми збирали на байрактари, тому що наша із вами русофобія недостатня. В кінці січня українці повернули в моду леопард. Поки західні політики відкладали з рішенням про передачу Україні танків «Леопард-2», які б суттєво вплинули на хід війни, українці розпочали у соцмережах флешмоб «Free the Leopard». Спочатку таким чином громадяни намагалися привернути увагу Німеччини, яка не давала згоду. Вони публікували фото з домашніми тваринами в леопардовому одязі та іншими деталями, які б натякали на танки. А вже у лютому приводом для мемів стала новина про прибуття президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена в Україну. У зв'язку з такою подією українці, не гаючи часу, створили безліч кумедних мемів. Як Джо Байден обідав київською перепічкою, смакував українським морозивом і про те, як завітав до нас на телеканал ТВ4. Усі ми тримаємося. Тримаємося, як та шавка, що вціліла після ворожого авіаудару по будинку в Бородянці. Це наш символ стійкості і незламності. Це про те, як тримаються українці у воєнні часи. Якщо слово – це зброя, то гумор – це щит. І щоб не плакати, ми сміємося. Сміємося і насміхаємося з ворога. Наша боротьба породила безліч жартів. І саме вони гуртують нас довкола спільної проблеми, деморалізують ворога і наближають нашу українську перемогу. Гумор, любов і об'єднаність – це те, що допоможе нам здолати ворога. За рік війни ми стали не просто сміливі, а безстрашні. Ми показали, що зробимо все задля нашої спільної перемоги. А вона, як ви знаєте, вже зовсім близько.